Експорт яловичини з України суттєво зріс. За 9 місяців 2017 року, січень-вересень, український експорт мороженої яловичини збільшився в 1,9 рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Так, за цей період експорт української мороженої яловичини становив 21,6 тисяч т. Також помітно зріс показник експорту живої великої рогатої худоби, що в минулому році сягнув 51 тисяч голів. Пріоритетними ринками для розвитку експорту яловичини є країни Азії, Близького та Середнього Сходу. Так, головними імпортерами стали Єгипет та Азербайджан. Також розпочато процес з отримання дозволу на постачання червоного м'яса в Індонезію, Ізраїль та Саудівську Аравію. Саме експорт яловичини може стати механізмом запуску галузі в цілому, зважаючи на поки що слабкий внутрішній ринок, заявила заступник міністра аграрної політики та продовольства України з питань євроінтеграції Ольга Трофімцева. За її словами, у проєкті закону про державний бюджет України на 2018 рік Мінагрополітики передбачено 2-3 мільярдів гривень на державну підтримку розвитку тваринництва. Нагадаємо, що у травні 2017 року Україна отримала дозвіл на експорт замороженої яловичини у Китайську Народну Республіку. Також українські підприємства вперше подали заявки на експорт м'ясомолочної продукції в Малайзію. За матеріалами сайту news.com.